Доброго дня, перед вами машина Міла, Novatronic V327. Включіть. Так, воно все працює. А потім ми можемо включити, наприклад, вижимку. Тобто 1400 обертів. Це приблизно воно буде спочатку вижимати, кнопку старт. Спочатку витягує воду, висмактує і поступово набирає максимальні оберти. За рахунок цього і ваш одяг буде максимально сухим. Хочемо вам продемонструвати, що якщо ми поставимо воду, набираємо машинку в стакані, як ви бачите, стакан стоїть на місці і навіть вода, вона не тікає з стакана. Машинка зараз поступово набирає все більше і більше обертів, зараз приблизно 1200 обертів або 900, зараз воно ще більше буде викручувати і навіть при максимальних обертах. Зараз пішло ще більше. Як ви бачите, стакан на місці, вода майже не рухається. Звичайно, мікроколебання води є, але вони майже не ощутимі.